друзі, повертаємось до нашої ранкової студії. І просто зараз, як і анонсували, хочемо передати слово нашому арт-майданчику, нашій другій імпровізованій студії. Олена Клепа зараз з нами на зв'язку. Леночка, що у вас там відбувається? Доброго ранку, ми вже налаштувалися на роботу, вже приготували все, що нам потрібно. І для того, щоб створити у нас таку домашню теплу атмосферу, нам допомагає майстриня з розпису пряників Тетяна Неймет. І також маленькі майстри – це Олександра, Едік та Аня. Власне, я пропоную у них дізнатися, чого вони очікують від сьогоднішнього майстер-класу. Отож, будь ласка, Аня, що ми будемо робити? Як ти гадаєш, взагалі буде тобі цікаво чи ні? Буде. А що ти будеш робити? Салат пряник. Пряник. Сашо, а ти колись малювала раніше пряник чи ні? Ні. А як ти думаєш, вдома можна спробувати таке створити чи не можна спробувати? І, можливо, кому б ти порекомендувала також намалювати на прянику? Аня. Моїй сестрі. Тобто ти прийдеш додому і покажеш їй, як це робити правильно, так? Да. Едік, а що ми будемо малювати на пряника? Краски. Краски будемо малювати. А що тут намальовано? Какие-то лінії. Бачите, у нас Едік трошки перепутав. Що ми будемо робити? Ми будемо розмальовувати на імбірно-медовому прянику квіточки з посмішками, з листочками, щоб це було весело, цікаво і щоб дітки запам'ятали цей день. І пряничок, ну, дивлячись на цей пряничок, щоб у них завжди з'являлася посмішка. А чи можна таке саме створити вдома та, власне, що для цього потрібно? Так, можна. Для цього потрібні спекти імбирно-медовий пряник. Не обов'язково такої форми. Можна взагалі квадратик, кружочок. Так, взагалі, якщо вдома якісь із формочки можна формочкою вирізати. Зробити глазурку і, будь ласка, творимо, малюємо. Дітки всі люблять малювати на бумазі карандашиками, то, в принципі, як, ну, це той самий карандашик, тільки він, ну, виглядає трошки інакше. І тут можна творити, малювати все, що забажається. Що ми будемо розпочинати тоді? Розпочинати ми будемо з листочків. Ми спочатку замалюємо всі листочечки, а потім намалюємо серединку, посмішку, листочки. І таким чином у нас з'явиться гарненька квіточка. Для цього нам потрібно, дітки, візьміть, будь ласка, корнетики. В корнетиках вже заготовлена глазурка, пофарбована. І що ми будемо робити? Дивіться, беремо корнетик, отак, отаким, да, отак. Заливаємо цю серединку. Так. Ложимо, беремо жовтенький колір, я дирочки зараз вам всі пороблю, беремо жовтенький колір і другу половинку ми замальовуємо жовтеньким. Беремо зубочисточку, вирівнюємо, щоб у нас не було дирочок, так? Так. І потім робимо, вставляємо зубочисточку, отак проводимо сюди, сюди і сюди. І отакі в нас будуть... такі розводики. І потім в цю сторону так само. І отакий в нас буде листочок. І так всі листочки ми отаким чином зараз зробимо з вами. Добре? Я думаю, дітки зрозуміли. Я поки що передаю слово, скажімо так, в студію. А ми розпочнемо роботу. Вже потім покажемо, що в нас вийшло. Що ж, друзі, повертаємось до нашої ранкової студії. Дякуємо, Ліночка. Продовжуйте свої майстер-класи. Після ефіру чекаємо на ваше печиво. Але і ми тут не з пустими руками. До нас завітали наші феї печива. Олена Шагай, її маленькі помічниці Марія та Дар'я. Вітаю вас, дівчата. Добре утро. Добре утро. Всім вкусне утро. І праздничне утро теж. І бодре. І бадьорий ранок. Так, дівчата, ми вже завчили, що з вами ранок обов'язково буде смачним. І я не хочу втрачати ні хвилинчики, хочу презентувати нашим глядачам подаруночок солодкий, з яким прийшли сьогодні до нас наші ранкові гості. Ось такий чудовий солодкий торт з емблемою болгарської кіношколи миколаївського філіалу. І неспроста сьогодні
Ви до мене, дівчата, прийшли із тортиком, тому що у вас річниця. Да, это правда. Получается, что у всех деток сегодня праздник, а у деток в киношколе двойной праздник, потому что нашей киношколе сегодня 3 годика, и мы поздравляем всех, нас и наших друзей из Болгарии, и хотим сказать, что мы очень рады, что есть такая школа, есть у нас такие детки, потому мы хотим по-настоящему ее отметить, да? Я думаю, что мы все-таки передадим привет нашим друзьям в Болгарии. И можно мы скажем наше поздравление? Ну, звісно. Машенька, давайте поздравим. Скопі болгарські приятелі, іскренне вичастя, через ДНДН, де ви кажучи, ви обіцяте мені, ви пожелає много творчих успіхів. Честі, рожден, кінефлор! Нічого собі! А ну тепер давайте перекладайте, що ж ви такого сказали? Ну що, ми, звісно ж, передали наш привіт, поздравлення, пожелали творчих успіхів нашим друзям. І сказали, що ми їх всіх любимо. Яночка, я знаю, що Миколаївська кіношкола дійсно створює чимало безкоштовних майстер-класів для миколаївських дітлахів, чимало безкоштовних тренінгів, творчих зустрічей. І сьогодні дійсно свято для усіх ваших учасників, для усіх ваших діточок. І просто аромат солодкий. Не можу не спитати, що ж це за тортик такий? Ну, це наш праздничний фірменний тортик. Старались його зробити дитячим, вкусним, позитивним, тому що живі цвіти ми брали тільки жовті, яркі, як сонечко. Ну і, звісно ж, як завжди, полезним, тому що в нашому кремі між коржами ми положили клубнику, вишню, банани і всі вітаміни. Боже, як то смачно! Але знаєте, я тільки що згадала мультик ще з мого дитинства, коли 3 маленьких Василіси навчалися одна в одній і казали «Обмін премудростями!» От у нас сьогодні також буде невеличкий обмін. Ми для нашого арт-майданчику прийдемо з тортиком до дітлахів, а вони нас будуть готувати печивом, тим, яке вони тільки що розмалюють. Зараз будуть малювати на своєму імпровізованому арт-майданчику. Але не тільки солодкі подарунки сьогодні, дівчата, ви до нас принесли. Ви підготували навіть справжнє театральне дійство, театральний номер за участю ляльок. У нас буде ляльковий театр. Ну так, просто ми хотіли ще сказати, що сьогодні кіношкола награждає діток, які как-то проявили себя, получили какие-то заслуги, или просто вот, руководство школы считает, что в этих детках есть какое-то будущее. И вот нам очень приятно, что Машу и Дашу тоже отметили. И вот мы получили вот такие награды. Детская киношкола награждает Бурченко Марию за активную работу. И, в общем, киношкола очень довольна работой деток. Ну, мы хотели сказать, что мы не просто так пришли, похватались и ушли. Мы пришли в гости с нашим котенком. Так, очень... у вас є кошенятко, яке малювали усі дітлахи вашої школи. Да, вот, кстати, хотим сказать, пришли в гости с нашим котенком, и вот этого котенка рисовало очень-очень много детских пальчиков. Мы этой пастелью растирали все, и, в общем, гордимся тем, что мы можем не только говорить, мы можем рисовать, мы можем много чего интересного. Можете малювати, говорити, театральні якісь вистави. Дівчата, чекаємо від вас святковий номер. Готові? Да. Починаємо. Едуард Успенський. Жив-був слоненок. Одну просту сказку. А може ти не сказку, а може не просту. Хочу я розказати. Її я пам'ятаю з дитинства. А може ти не з дитинства, а може ти не пам'ятаю. Но буду вспоминати. В одном огромном парке, а может и не в парке, а может в зоопарке. У мамы с папой жил один смешной слоненок, а может не слоненок, а может поросенок, а может крокодил. Однажды зимним вечером, а может летним вечером, он погулять по парку без мамы захотел и заблудился сразу. А может и не сразу. Уселся на скамеечку и громко заревел. Какой-то взрослый аист
А може ти не аїст, а може ти не взрослий, а дуже молодой. Рішу помочь слоненку, а може поросенку, а може крокодильчику. І взяв його з собою. Вот это твоя улица. Вот это моя улица. А может и не это, а может не моя. Вот это твоя клетка. Вот это моя клетка. А может быть не это. Не помню точно я. Так целый час ходили. А может два ходили. От клетки до бассейна. Под солнцем мы пыли. Но дом, где жил слоненок. А может поросенок. А может крокодильчик. В конце концов нашли. А дома папа с бабушкой, а может мама с дедушкой. Сейчас же накормили голодного сынка. Слегка его погладили. А может не подгладили. Слегка его пошлепали. А может не слегка, но с этих пор слоненок. А может подосенок. А может крокодильчик. Свой адрес заучил. И помнит очень твердо, и даже очень твердо. Я сам его запомнил, но только позабыл. Ой, які дівчата молодці. У вас не дует, у вас тепер тріо. Не, ну я же тоже хочу немножечко на себя внимания. Потому я стараюсь, ну, хоть какую-то пользу приносить. Ні, дівчата молодці. Справді не просто так отримали свої нагороди з дитячої кіношколи. Оправдано отримали. І хочу привітати тебе, Даша, тебе, Маша, з тим, що дійсно у вашої кіношколи третя річниця. І ви, як її учениці, можете сьогодні святкувати наповну. Сьогодні можна мороженку з'їсти. Сьогодні можна печиво, тістечко, мами, це все сьогодні можна дозволити. Ну, хоча я думаю, у такої мами, яка виготовляє такі солодкі подарунки, то і морозиво, і тістечко, і печиво, це вже така звична справа. Ну да, ми обично ламаємо стереотипи, я говорю, ви знаєте, ми сапожники, но ми з сапогами. Дякую вам, дівчата, ще раз вітаю болгарську кіношколу. Хочу також передати наше привітання від телеканалу «Миколаїв», від ранкової програми «Новий день» у болгарську кіношколу до Болгарії, щоб дітлахи Болгарії також сьогодні святкували разом із Миколаєвом. З Миколаєва вам палкий привіт. Помахаємо ручкою, покажемо, як ми сильно любимо наших колег, наших друзів з Болгарії. А просто зараз передаємо слово до нашого арт-майданчику, який зараз вже, мабуть, виготовили дітлахи печиво. Давайте перевіримо, чи зробили вони це вже, чи ні. І якщо у них печиво вже готове, то підемо до них з тортиком. А якщо ні, тортик будемо їсти самі. Згодні? Ні, звісно. Як? Будет... Будемо угощати всіх. Ну, торт большой, ми маленькі. Так що на всіх хватить так. Нашого праздника. Леночка, ти там показуй, що ви зробили, а я поки що спробую поумовляти всіх дівчаток. Дивимось. Ну що ми зробили? Ми, скажімо так, добре розпочали. В когось вже половина, в когось вже майже все зроблено. Ну, Олександра, дивлюся, останню пелюсточку вже розфарбовує. А от Едік у нас трошки відстає. Так що діти стараються, але не всіх виходить. Зате ми всі гарно смакуємо, яка на смак глазур, і не можемо ніяк відірватися. Наскільки я дивлюсь, тільки зубочистка і ротик. Розкажіть нам, взагалі, як вам здається, дітей виходить все? Взагалі, діти, вони в них завжди все гарненько виходить, бо кожна дитина, вона особлива, у кожної є в душі щось творче, і хоч ми і робимо однаковий візерунок на пряничку, але все одно, от подивіться, він індивідуальний, ці розводики, у кожного вони все одно різні. Ну, можна спитати у діточок, але мені здається, що їм це подобається. Мені також здається, але все ж таки, мабуть, як ото кожній іграшці діти видумують своє ім'я. А можливо, свої квіточки також хотіли би щось видумати. Як може називається ваша квіточка? Дивлюся, Олександра сіла, вже чекає. Мабуть, вже придумала навіть відповідь. Як би ти назвала свою квіточку? Розочка. Тому що много красного. Добре. Едік, а як би ти назвав свою квіточку? Я назвав тюльпан. Тому що тут много красного. Багато червоного тюльпан. Добре, Анечка, а ти як думаєш, що в тебе за квіточка така? Шармашка якась? Шармашка. А чому? Тому що много сотого. Зрозуміло, багато жовтого.
багато жовтого, тому ромашка. Ви ж в нас діти отак свої квіточки поназивали. Я так розумію, роботи в них ще дуже багато, так? Ще є, нам ще треба зробити листочки, нам ще треба зробити серединку, малювати очки, посмішку і горщичок. Ну і прикрасити, звісно, квіточками, це в нас як будуть як заколочки. А як заохочення ці прянички, вони зможуть потім кудись діти? Їх зберігати, термін зберігання їх до 6 місяців, але дітки їх не зберігають, як... З опиту так знаю, що не всі навіть доносять їх додому і не дають їм час підсохнути, а з'їдають їх прямо отак от свіжою, ще не застившою глазуркою. Дітки, а ви самі будете їсти свої прянички, чи може з кимось поділитися? Поділюся з мамою. Зрозуміло, я думаю, всі поділяться своїми мамами. Але зараз на нашій імпровізованому майданчику, у нашому арт-майданчику, наші маленькі глядачі також навчаються мистецтву лялькарства. І ми хочемо передати їм слово, щоб вони також показали, чого ж вони навчилися, поки від вас отримували майстер-клас. Спасибо. Тож, Леночка, що там у вас? Наш творчий арт-майданчик поступово перетворився в ігровий майданчик. Навіть дівчатки, які вийшли зі студії, вони не втрималися і разом з нами також розмальовують свої прянички. І як справжні професіонали вже домалювали. Покажіть, будь ласка, що в нас вийшло. Ось такі прянички гарненькі наші дітки намалювали. Тобто ви можете також вдома спробувати створити таке чудо разом з своїми дітками.